початок літа знаменувався початком туристичного сезону. Але цьогоріч місцеві бізнесмени можуть залишитися з порожніми гаманцями, а Одеса – взагалі без туристів. Минулого літа Одесу відвідало понад 3 мільйони туристів. Цьогоріч цифра зменшиться в рази. Основна причина – доступу до моря немає, пляжі заміновані. Готелі замість туристів приймають переселенців із сусідніх областей – Миколаївської та Херсонської. Однак місцеві бізнесмени все ж таки не позбавляються надії заробити завдяки тим, хто знайде можливість відпочити цього літа. Готельні експерти кажуть, попитом користуватимуться ті заклади, де є басейни. Что в центре города, что на побережье. Побережье более оказалось подвержено, поскольку ну, есть запрет на самое главное достояние Одессы – это море. Купаться в море нельзя. Целесообразность приезда в Одессу снижена практически до нуля. Именно за счет того, что нельзя использовать основной ресурс. А ось нічні клуби активно готуються до старту сезону. Там закінчують ремонт, набирають персонал та чистять басейни. Працівники також наводять марафет довколишньої території. Найбільш сміливі заклади вже розпочали працювати, що викликало обурення у деяких одеситів. Мовляв, якщо пляжі закриті для відвідування, то клуби також повинні припинити свою діяльність. Я лично против заминирования пляжей, потому что несправедливым является то, что клубы открыты, где втридорого дерут, а дети Одессы, люди с ограниченными возможностями, пенсионеры чувствуют себя второсортными, потому что не могут платить от 300 до 600 гривен, потому что получается, ну, двойные стандарты, говорю открытым текстом. Однак, як завжди, на кожне проти знайдеться за. Частина одеситів з розумінням ставиться до особливого, тобто забороненого статусу пляжів цього літа. Замінірували, хай бережуть сили для того, щоб сюди ніхто не прийшов. То це розмінірується тільки рашисти. Вочевидь, ресторани та кафе зазнають протягом сезону 2022 колосальних збитків. Головна мета цього літа – не заробити, а зберегти бізнес та персонал. Збитки 100%, я думаю, тому що навіть ті, хто продовжують працювати, вони це роблять для того, щоб утримати персонал і утримати підприємство на плаву. Знаходять різні варіанти для того, щоб просто не закривати там кухні і готувати для переселенців, готувати для територіальної оборони, зараз вже більше для переселенців. І ті заклади, які продовжували впродовж цих 3 місяців працювати, вони більше всі працювали на нашу спільну перемогу, ніж на клієнтів. І все ж таки без гостей в туристичному сенсі цього слова південна столиця України не залишиться. Готельний потенціал регіону влітку 2022-го оцінюють іноземні журналісти та представники дипломатичних місій. Что касается целевой аудитории, конечно, это не целевая аудитория, которая была все время в Одессе, это не отдыхающие. Сейчас это миссии иностранные, это журналисты, корреспонденты. Вот это сейчас та целевая категория, которая приезжает в Одессу с определенной как бы, деловой миссией. Досвід попередніх років довів, що для відновлення туристичної галузі не потрібно десятиліття. Як це прогнозували після першої хвилі пандемії? Головне – це мирне небо та бажання людей працювати. Відновлення буде, як тільки війна закінчиться, і пандемія показала, що навіть спади в цих хвилях вони одразу показували відновлення дуже швидке, незважаючи на те, що прогнозували багато років вихід з цієї кризи. Минулий 21 рік влітку був достатньо хороший для туристичного бізнесу. В нас навіть відкрилися нові напрямки, як туристи з Саудівської Аравії, як новий ринок для України, якого не було до 21-го року взагалі. Крістіна Чернувалова, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».